Фея, Морозко, ангели – це не просто казкові герої, а одні з тих, хто допомагають здійснювати мрії. Під таким гаслом відбулось новорічне свято «Мрії збуваються» для дітей з малозабезпечених і багатодітних родин, сімей учасників АТО та операції об'єднаних сил. Я теж пам'ятаю себе з дитинства. Завжди ми чекали так страшно цих новорічних свят, завжди нам так хотілося цього всього. Ну і відповідно сьогодні уособлення ангела, доброти, теплоти, я сьогодні тут. Сьогодні відбувається дуже круте у нас, направду, свято. У нас є головна ялинка, у нас є Морозко, у нас є фея, яка діток заведе у казку, у нас є Баба Яга, всі пам'ятаємо з дитинства, шкідник такий, свят. Але вона теж буде розважати наших діток. Аби створити для дітей атмосферу свята та допомогти втілити деякі мрії, організували квест та майстер-класи. На один з них з нетерпінням чекала Софія. Буде майстер-клас, ми будемо розмальовувати пряники, мені це дуже подобається. Написати листа до Діда Мороза, взяти участь в екскурсії ялинковим садом чи танцювальних естафетах мали всі охочі. Я вірю, що мрії збуваються, і я сюди прийшла, щоб повеселитися. Ми хочемо подарувати дітям емоції, радість. Дуже багато подарунків завжди дарується і в сім'ях, і поза сім'ями, і в школах, і в садочках. Але ми особливо зібрали тих діток, які потребують саме найбільше того тепла, тої радості, того щастя. А от тернополянка Ангеліна вирішила зробити новорічний подарунок у вигляді пісні. Я буду співати пісню «Зиму» і «Ой, мамо, люблю гриця». Поринути у казку та здійснити дитячі мрії – це головні завдання новорічного свята «Мрії збуваються», кажуть організатори. Це, я думаю, кожна людина може з серцем відкритим в глибині душі, вона може це зробити. І ми вирішили не мріяти, а зробити це.